Вердикт у спорі стосовно 12 соток біля універмагу «Київ». Вищий господарський суд України визнав незаконним рішення сесії Сумської міськради про відмову в подовженні оренди землі товариству бізнесмена Григорія Дашутіна «Укртехносинтез». У той же час саму пролонгацію договору, тобто продовження строку його дії, суд відмінив. Що це означає? Далі. Київ, 25 жовтня. У Вищому господарському суді призначене третє засідання у справі про землю у центрі Сум. У третє сумські підприємці, які торгують на спірній ділянці, пікетують суд. Цього разу під наглядом Нацгвардії. Слава Україні! Ми тут стоїмо не тільки за себе, ми стоїмо за нашу громадськість, за наше місто, котре відказало Дашутіну, що він, всі, мер і всі за нас. Тому я думаю, що ми... Суми! Касаційну скаргу Сумської міської ради задовольнити частково. Визнання укладено додаткової угоди від 22.02.2016 до договору оренди земельної ділянки від 17.03.2006 скасувати. В цій частині справу передати на новий розгляд до господарського суду Сумської області. В іншій частині залишити без змін. Продовжується розгляд справи в судовому порядку і остаточне рішення, вважаємо, буде прийнято судом, господарським судом Сумської області. Тобто справа знову відправляється, спір за земельну ділянку? Продовжується. Нагадаємо, у січні цього року у ТОВ «Укртехносинтез» закінчився договір оренди цієї ділянки. Підприємство просило міськраду подовжити договір, та рішенням сесії йому у цьому відмовили. «Укртехносинтез» поскаржився до суду. І Сумський, і Харківський апеляційний господарські суди скаргу підприємства задовольнили. У зв'язку з чим міська рада і зверталась до Вищого господарського суду. Олена Адаменко, Олексій Трушин. На часі новини. Отримати коментар «Укртехносинтезу» з приводу цього рішення суду нам не вдалося. Співзасновник підприємства Григорій Дашутін коментувати його відмовився. Я за кордоном не можу говорити.